карта Беларуси. Пане Єзу, приносимо Тобі карту Беларуси, на якої обозначені містечки, у яких уже з'явилися суховки руху М. Дякуємо Тобі, Пане Боже, за кожну сім'ю, яка рухнулася на цей заклик жити по волі Євангелія. Дякуємо за цей дар, за те, що можемо зустрічатися разом. Дякуємо і несем у своїх серцях надію, що у новому 2019 году будем иметь возможность сделать на этой карте новые отзнаки. Запаленная свечка. Пане Єзу, приносим Тебе запаленную свечку. Памятуй, что Ты, Єзу, есть нашим светлом избавлением. Прагнем быть в Тебе верой. Образ. Пане Єзу, приносим Тобі образ руху Египет Нотр-Дам, який вражає глибоку єдність і духовність святої сім'ї. Такою духовністю повинні служити суженці і сім'ї, які належать до руху суховки Маті Божої. Библия. Пане Єзу, приносим Тебе ахвяру книгу Святого Писания. Нехай находит нам напоминок на то, что Дух Святый припоминає нам і навчає всьому тому, чому навчав Ісус Христос. Хлеб. Пане Єзу, приходимо до Тебе з хлібом, який просив у слов святора стане Твоїм тілом. Дякуємо, що приходиш до нас і кормиш нас, як учнів на березі озера. Вино и вода. Пане Єзу, приносим Тебе вино и воду. Обмой нас, как с чистым сердцем вызнавали веру в Тебе. Хочем, как целый свет поверил в Тебе. Тому переменяй страх в отвагу и в гонор Твоего дитяти.